Казка. Бачите, як тут красиво, пташечки співають, приємно пахне, тихо. Так, вам щось треба, я не поняв. Найбільшою популярністю користуються пивні і аптеки. Я ще не бачив ось таких дерев'яних сарайчиків. Робили, що хотіли, землянки рили, гаражі встановлювали. Ну, тут у вас є і власні озера ось на дорогах. Так, да, вистачає. Подивіться, які тут кратери. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую досліджувати місто Київ. Гуляю по мікрорайонам, районам, історичним місцевостям і ми дивимося, як живуть кияни, що є хорошого, що поганого, що можна покращити, а що неможливо. І цього разу я завітав в Святошинський район, мікрорайон, масив, який називається Новобіличі. У мене вже на каналі були огляди Біличей деяких мікрорайонів. Раніше тут таке було село. Ну і відповідно Новобіличі теж походить від назви села Біличі, тільки Нові Біличі. Хоча це село стало частиною Києва вже в 1966 році. А взагалі Новобіличі розпланували ще в 40-х роках. Десь в кінці 40-х, початку 50-х забудували. Переважно приватною забудовою. Ось я проходжу якраз через приватний сектор. Приватні житлові будинки киян, які зараз можуть отак от жити в Києві і мати своє подвір'я. Але були тут збудовані і багатоквартирні будинки, деякі з них вже перебудовувалися. І, власне, я зараз якраз і йду в ту частину, де знаходяться багатоквартирні будинки. В народі її чомусь назвали Сахалін, не знаю чому. Про це, я сподіваюся, дізнаюсь у місцевого мешканця, з яким ми будемо сьогодні гуляти. Ще офіційно ця частина називається 20-й мікрорайон. Ми подивимося його половину приблизно. Тому буде цікаво, якщо ви ще не були на Сахаліну, на Новобіличах. Це теж така околиця Києва, Святошинський район. То сідайте зручненько, будемо гуляти і дивитися. Вітаю, мене звати Андрій. Я працював в IT-відділі, керував IT-відділом в одному з українських вишів. Зараз працюю маркетологом в будівельній компанії і паралельно ще займаюся комунальним господарством трошки. Народився я на Лук'янівці, жив там до першого класу. Переїхали ми на Оболонь. На Лук'янівці в мене працювали батьки на мотозаводі, там вони познайомились. Зараз це Юніт Сіті, відомий. З першого класу я вже жив на Оболоні. Ну і фактично це друге моє постійне місце перебування. Ти і зараз там буваєш? Чи? Ну, зараз там живуть батьки. Час від часу ми туди навідаємося. Проживаю я в цьому районі з 2019 року, але саму квартиру я купував у 2011-му. До 2016 року її будував забудовник. Після цього ми вже створювали ОСББ. І з 17 по 19 рік добудовували самі фактично. От. І закінчив я ремонт, можна сказати, тут до якраз перед повномасштабним вторгненням. Ну і ще роботи, звичайно, залишилося. Дивись, я якби дивився на мапу, що це за будинок написано. Ну, я наскільки я це зрозумів, це ЖК «Сосновий бір», да? Чи планувалось це так, як це ЖК «Сосновий бір». Бір. Ага. Компанія Trade Group Скорта. Так, ну, фактично, було. Це будинок Войцехівського. Я ж кажу, тоді був 2011 рік і щось, ну, знайти в той бюджет, хотілося взагалі студію, але студій тоді не існувало. Я так не знаходив в Києві, що були квартири-студії, хрущівки якби брати не хотілося, тому шукали варіант, який на етапі будівництва. І приїхали дивитися тут котлован. Я навіть на фото там є фото, де це все риють, будують. Тоді вже був побудована перша, друга секція, третя секція наполовину, це четверта секція цього ЖК, і оце п'ята секція. Вона ще теж в процесі будівництва, там теж люди живуть. То ваш будинок, він вже офіційно добудований, бо на мапі знову ж таки значиться, ніби він ще не добудований. Ну, мешкають тут люди фактично з
16-го року. Введений в експлуатацію по документах, він 13-го, але реально приведений в житловий стан він в 17-му році. Тільки в 17-го року люди змогли продавати квартири, бо право власності майже у всіх було. І змогли починати робити ремонти і повноцінно жити. Бо якраз самі великі питання з недобудовами – це комунікації. Угу. От з ними треба було вирішити питання. А зараз все вже вирішено? Майже. Так, в нас прямі договори по електриці, а колективний договір з водоканалом і «Київтеплоенерго». Як це відображається? Це дорожче чи це, що це впливає? Це відображається в тому, що за воду і теплоенергію платить будинок, а мешканці вже платять ці кошти на рахунок будинку. Тарифи звичайні. І на воду, і на водовідведення, і на тепло. А чому не можна зробити індивідуальні договори? Тому що є ще питання ще до старого забудовника, Войцеховського цього, що то є ще там технічні умови. Умова, точніше, не виконана. Добре, окей. То у вас тепер ОСББ тут, і в кожного будинка своє ОСББ, чи як це працює? Ми комунікуємо, фактично, управляюча в нас одна на три будинки. На п'ятий будинок він ніби окремо. Він навіть, поки що вони не фарбували фасад, вони підключаються окремо, і теж комунікація якраз перед повномасштабним вторгненням вони підключили тепло. Тому там теж можуть повноцінно люди жити. Що можеш розказати про ваш будинок, як в ньому живеться? Він виглядає як такий звичайний економ-клас. З чого він побудований? Він звичайний економ-клас. Це монолітний будинок. В цьому плані, мабуть, це зараз плюс більше. По комунікаціям ми вже, мабуть, відсотків 40 труб поміняли, незважаючи на те, що це новий будинок, який ще не добудувався. Тобто, вони були неякісні? Неякісні труби, так, довелося вже міняти. Багато теж таких є моментів. Там не самі, звичайно, там дорогі вікна ставили, тобто хто хотів собі краще, то міняли. Зразу викидали двері, вікна ставили нормальні. Це якби мінуси економ-класу. І знову ж таки, через події, які зараз відбуваються, ми теж не змогли доробити деякі роботи в будинку. Там у нас лише по одному ліфту на під'їзд. І є ще внутрішні роботи там деякі. Бачу, у вас є якісь приміщення комерційні. Так, це вони схоже, що воно працює. Вони працюють. На жаль, в цьому районі найбільшою популярністю користуються пивні і аптеки. Як в багатьох, мабуть, віддалених районах чомусь так. Багато тут доводиться мити, зафарбовувати ці закладки. Я не пам'ятаю, щоб, можливо, це було раніше, такого не було. Наприклад, на Прирічній я не пам'ятаю, щоб так сильно розмальовували будинки. А тут прям періодично це все доводиться витирати і замальовувати, зафарбовувати. Прибудинкова територія. Підвали, тобто тут люди ховалися під час бойових дій, які тут недалеко в нас проходили. Це ось вхід в підвал? Це один із входів в підвал. Навіть його зараз орендують частково, і там також такий самий вхід. Цей взагалі будинок, він зеркальний. Тобто перший під'їзд, він віддзеркалений, другий під'їзд. А це під'їзд? Це підвали. Підвали. З цього боку входу немає. У нас в підвалах є вікна. В цьому плані. Так, я ось тут одразу помітив вже погреби. Погреби – це обов'язково. І це дуже дивно. Це дуже дивно. Тут люди ще користуються. Це звична ситуація для старого району. Такий забудований цегляними п'ятиповерхівочками. Тут вони є. І, власне, чиї це погреби? Це їх погреби. Так, звичайно. Да, але в сусідство з новобудовою це дивно виглядає дуже. Не пробували придбати якийсь погреб собі? Не продаються? У нас немає необхідності. Ми якось з ними вживаємося і намагаємося не сваритися. Це нам ДТЕК цю красоту зробив. Обіцяли поремонтувати. От ДТЕК якраз, коли ось вони на позаминулому тижні міняли кабель високовольтний, вони через тиждень все полагодили. От. Чого я не можу сказати про водоканал?
канал, бо, як правило, вони роблять те, що їм треба, і потім залишають. І, на жаль, це не тільки в цьому районі, наскільки я помітив, така проблема існує. Це у вас такий, що виходить двір з сусідніми будинками, доволі затишний, зелений, подивіться, які дерева тут класні, дитячий майданчик. Ну, я правильно розумію, да, що це ніби ваш двір, чи у вас там десь? Наш ось ми закладали оце плиткою після того, як прибрали будівельний забор, і вже засипали тоді ґрунтом ділянки, так, ось вже травичка сходить, буде просто газон. У вас свого якогось немає... дитячого майданчика немає, так? Ні. Ми пропонували тут зробити якусь канатну площадку для дітей, але між двома смітниками це вирішили недоцільно робити. І ми можемо прогулятися, вийти з житла. А ти казав, ми можемо зайти всередину подивитися? Можемо всередину, можемо в підвал заглянути. Тут у нас нічого ще не зроблено. Тут поприносили меблі якісь, поставили. От. Ну, так, більш-менш можна де і прилягти, і посидіти під таке приємне журчання води. Так. В сусідньому будинку, ми будемо проходити, там зробили з схожого підвалу спортивний зал. До речі, з цим дуже на районі скрутно, з залами. І він, в принципі, користується популярністю. Вони зробили там і вентиляцію, все ізолювали. Це воно чисто для себе чи туди можна ходити? Для всього району. У нас фактично весь цей Сахалін, він складається з 4 кварталів, де є будинки. І все. Ну, у вас там багато таких коридорів. Це так і планувалось просто, чи це мали бути якісь комори, не знаю, що це за кімната? Це теж все кімнати. Вони виходять на задній двір. Тут якраз вікна, тобто вікна виходять під землею. Фактично. У вас є якісь плани, як це використовувати, ці там, великі площі? Так, звичайно, ми вже частину там орендували, ще, можливо, тут в нас планується теж орендувати. А ця частина, яка виходить на передній двір, в них багато технічних приміщень і немає вікон, фактично, ну, недоцільно здавати. Ну, теж хочеться зробити, привести в порядок. Нам, на жаль, ми робили запити, нічого не виділяє муніципалітет. Тобто санвузол ми робили за свої кошти, там в підвалі також він є. От. Ну, так, щоб просто можна було перебувати. Ну, наприклад, просто нарізати на якісь комори і продавати мешканцям? Ну, такі ідеї теж були. Просто ставляться решітки, там, ну, замки, та, і все. Тобто, ну, варіантів є. Це будемо думати, але, знову ж таки, зараз ми не сильно хочемо перенавантажувати додатковими витратами людей. А які у вас зараз тут витрати? Скільки сплачуєте за прибудинкову? У нас тариф був прийнятий в 2019 році, він складає 8,78. Ага, ну це зовсім небагато. В будинку Андрія зараз немає в продажу квартир, тож давайте подивимося сусідній. Тим паче, що це все один і той самий житловий комплекс «Сосновий бір». Тут аж 9 результатів. Найменша ціна – це $793 за метр квадратний. Ось такі знімки. Тобто це за ремонтом мебльована квартира, але невеличка – 33 квадратних метри. $932 за метр – ось таке житло з ремонтом, але ще не до кінця. 1153 – це, схоже, одні ті самі знімки. 1167, 1194. Ну, бачимо, що піднімаються ціни аж до $1460 за метр квадратний. Ось таким ремонтом і меблями. Великий розброс по цінам. Фактично в 2 рази може відрізнятися ціна, що дуже дивно. Поки в нас є можливість, скажу, якісь щось в оренду здається, і за рахунок цього ми покриваємо додаткові там підвищення цін, підвищення тарифів. Ну, якщо ДТЕК підвищить ще раз тарифи, то нам доведеться, мабуть, проводити загальні збори. Кофі and drink. Тут була кава в такому прованському стилі, але пандемію вони вже не пережили. Доброго ранку. І зоомагазин, так. Як не дивно,
Звичайно, коли там були питання по взагалі, чи буде цей будинок житловий чи ні, то квартири не продавалися, а зараз попит на купівлю квартир перевищує пропозицію. Тобто більше людей питають купити, ніж продати. Досить зручно, що в під'їздах у нас є поштомати, і в 10 метрах від будинку є відділення нової пошти. Продуктовий магазинчик. Да, мабуть, один з найкращих продуктових магазинів швидкого доступу. У нас багато, ну, в мене сусід, наприклад, мабуть, половину він харчується в основному з боксу. Тут непогану піцу роблять, і він постійно бігає з цими коробочками піци. Так, це ось сусідні будинки. Тут забудова така 60-70-х років присутня. 70-х ніби там. Mm-hmm. Я думав, що вони старіші. Як контингент в цих будинках? Ну, от ми маємо, да, з цим трошки проблеми. Мабуть, це один з таких мінусів району, що завод прибирати за сусідами також, ці буває, і за своїми. Пляшки якісь, так, залишають, чи що? Пляшки, шприці, все, що хочеш. А що у вас тут з паркуванням? Просто ось така відкрита парковка біля будинку, так? Так, підземних паркінгів у нас немає. Всі, хто встигають, приїжджають, ставлять машини на вільні місця. І, як правило, якщо до 9 вечора приїхати, то можна запаркуватися. В тебе є авто? Є авто, бо, як виявилося, під час пандемії мій без авто досить складно. Зараз з дитиною теж кудись поїхати, теж без машини є труднощі. А взагалі район невеликий, але потрібні магазини, вони знаходяться десь на відстані кілометр-два, то зручно там на самокаті чи на велосипеді поїхати. Ну от прибудинкове озеленення тут, звичайно, таке дуже скромне. Буквально знайшли пару метрів от висадити клумбу. Слухай, а оцей панельний будинок, це теж Вайцеховського? Це 2009 року, це, якщо не помиляюсь, Київміськбуд. Тобто, і це Вайцеховський до нього просто впритул добудував. Так, да, і це перший, другий секції, вони вже були готові, коли я вперше приїхав в цей район. От, і значить, це найновіший будинок, який ще взагалі в такому стані, ніби будівництво триває, але насправді не триває, так? Нічого не робиться. Ну, зараз, мабуть, не тільки проблемні будівництва заморожені, а й непроблемні теж заморожені. І тому, да, люди не дуже активно щось роблять. Скажемо, ми також великі роботи всі відклали до кращих часів. Чому це місце називається Сахалін? Сахалін, ну, мені цікаво було, я загуглив. Ну, перші асоціації були дійсно, що вони віддалено, що це ліс. Навіть я прочитав таку історію в інтернеті, що хтось подав заяву в міліцію, сказав, що двірник там такий-то краде дрова в Шанхаї і возить їх на Сахалін. Ну, він подумав, що це, мабуть, якась нездорова людина написала. Ага. Почав вивчати, чому, де це ці місця. І виявилось, що Шанхай – це окраїна Коцюбинського. До Коцюбинського тут, до речі, вдвічі менше йти, ніж до метро. Та до метро в нас дуже багато ходять пішки. І Сахалін – це оце якраз територія, де знаходиться наш ЖК. Тут будували бараки десь в 50-х роках, люди, яких мали випускати вже з тюрми. Тобто вони проходили такий адаптаційний період і будували ці бараки. Для кого ці бараки були? Я не знаю, чесно кажучи, можливо. Можливо, для когось. Так, тут, значить, ото вже Коцюбинське, так, так виглядає вже там за лісом. Ага. Гаражний кооперативчик. А тут далі територія училища? Це, да, училище комунального господарства, якщо не помиляюся. Ти кажеш, до метро інколи ходять пішки, це скільки йти до академмістечка? Ну, пішки десь 30 хвилин, якщо хтось швидко ходить, може навіть швидше, якщо не поспішаючи. У нас ось маршрутка поїхала, в неї тут монополія на транспорт фактично. Є ще 97-й автобус, він, їх два на маршруті. А, тому так. Всі їздять на маршрутці і тут, ну, яку ціну вони ставлять, все і погоджується. Київський професійний коледж будівництва і архітектури. Такий симпатичний муральчик на стіні намальований. Ну і, в принципі, так цивільненько виглядає. Так, а ось це цікава місцевість. Хтось тут сушить свій одяг, як це часто буває в подібних райончиках. Тут взагалі такий антураж. Я навіть не знаю,
як його передати. Ну, я ще не бачив ось таких дерев'яних сарайчиків в жодному районі. Так, багато хто риє такі землянки і ставить двері, хтось металеві там гаражі використовує під сарайчики, але тут своя якась традиція. Як тобі це? Так, я не знаю, наскільки цим люди користуються. Тут навіть в одному з таких сарайчиків була пожежа така, ага, досить непогана, бо вони дерев'яні. Не знаю, як виглядали ці бараки, які будували. Ну, навряд чи це і є ці бараки. Да, є ці будиночки, які один, який ми вже демонтували за проханням до адміністрації, але ще деякі, вони просто як купа будівельного сміття виглядають. І... Ну, бачите, тут навіть даху немає, там зрозуміло, що відбувається. Ну, і навряд чи хтось сильно так довіряє цим дерев'яним конструкціям. Ну, ось тут от хіба що двері, видно, що хтось поставив і замок навісив серйозний. Так, мабуть, ці люди, які живуть, ще трохи користуються, угу, деякі. Та ось такий трьохповерховий будиночок цегляний. Мабуть, найперший тут побудований, він був, угу, найстаріший. Ну і гаражів тут багацько. Звичайно, тут в ті часи робили, що хотіли. Землянки рили, гаражі встановлювали. От зліва цікавий квартал. Тут три будинки знаходяться. Два з них без ОСББ і один з ОСББ. І от буде видно зараз на відео, наскільки вони відрізняються. І знову ж таки, от в 19-му році, якраз перед ковідом, тут зробили, переробили повністю сквер і оновили дитячу площадку. Тут дуже багато, особливо коли погода. Тут навіть не можна стояти по телефону говорити, бо дуже багато дітей і дуже голосно. В цьому сквері. Так, ну ми в той мікрорайончик підемо трохи пізніше. Я зараз ще хочу цей ваш дослідити. Тут теж погреби. Так, тут все фактично більша площа двору віддана під погреби. Ну, а ти бачив хоч раз, щоб в них так, лазили? Так, так, люди лазять. Скажу, є там закинуті погреби, просто дірки в землі, а в цих погребах люди зберігають продукти. От. Так, я ось чую зараз, що по залізниці їде якийсь потяг. Так, у нас... Як воно взагалі живеться? Заважає чи не дуже? Взагалі, якщо закриті вікна, то ми його не чуємо. Якщо літку відкриті вікна, то ніби здається, що ти забув чайник виключити, він кипить. От. Але з часом звикаєш. З іншого боку, мене знайомий каже, є рух і дуже добре, що є звуки життя. Є тут і ось такі панельні будиночки п'ятиповерхові. Тут так, цікавий проєкт. Тут якраз пару років тому викупили повністю квартиру на першому поверсі і зробили, мабуть, зараз тут 7 комерційних приміщень з цієї одної квартири. Ну тут теж схоже, що викупили квартиру, так? І теж аптека тут знаходиться. Тут був магазин, да, продуктовий, і зараз це аптека. Буквально 2 місяці тому вона відкрилася. Ну, а це дитячий садочок, так? Так. Дитячий новий садочок, який всі наші мешканці дуже чекали, бо на нашому масиві не було жодного дитячого садочка. Mm-hmm. Тут були розвалини старого дитячого садочка. У мене є фото, якраз в мене вікна виходять на це. І я спостерігав весь процес демонтажу старого садочка, монтажу нового садочка і ось вже оздоблювальні роботи, які завершили в 2021 році. Навіщо його розібрали старий? Він вже я так розумію, що якийсь? Він був уже в такому стані, що його було дешевше демонтувати. Дивно. Ніби ж не на настільки старий Street район. Ну, ці будинки, якщо не помиляюся, 90-ті роки, які навколо садочка знаходяться. Кінець 90-х, початок 2000-х. Садочки 80-х, 70-х та й раніше спокійно собі стоять в Києві, а тут чомусь розвалився. Розвалився, бо він був недобудований. А, тобто він був без даху, він там тільки два поверхи було побудовані. Я думав, на фото я надішлю фото, це все видно, зрозуміло, як він виглядав. Ну і тепер тут такий прям суперсучасний дитячий садочок, великий. І він нещодавно тільки відкрився, так? Він відкрився, я тільки сьогодні дізнався, що він відкрився 2 тижні тому. Бо місяць тому ми чули, що сюди набирають персонал, і тут вже всі зраділи, нарешті він почав працювати. Тут баскетбольна площадка ніби, ну яке ще футбольне поле, але воно не користується популярністю серед мешканців, бо воно взагалі за ним ніхто не доглядає. Ми в баскетбол ходимо гуляти, грати в сусідній
Ну, десь кілометр звідси, там знаходиться вся цивілізація, можна так сказати, там пошта, сільпо, і дуже круто зроблена така інфраструктура в дворах. Там будинки трошки старіші, вони десь в 80-х роках були побудовані, це якраз де ближче до озера. І там взагалі крута інфраструктура для дітей, для молоді. Така спортивна. І хочеться, звичайно, щоб і тут щось зробили, але я так розумію, що поки що на це не вистачає грошей. І, ну, як зараз кажуть, зараз, ну, без таких речей можна обійтися. Ну, взагалі, потенціал цього двору я бачу великим. Тобто тут доволі затишно, тут такий закритий квартальчик, зелено. Всю зону можна дуже класно облаштувати, якщо виділяти фінансування. Ну, єдине, що паркування треба якось привезти, упорядкувати, бо всі паркуються на тротуарах. А ходять по дорогах. Та, така от історія. У цьому будинку, якщо теж не помиляюсь, в ОСББ, вони зробили там теж площадку для дітей. Там дуже діти полюбляють гратися на цих канатних площадках. Ну, як бачите, тут забудова дуже змішана. Ми вже побачили триповерхові цегляні будинки, побачили п'ятиповерхові панельні. Тут у нас теж таки цегляний дев'ятиповерховий. Тут вже з іншої цегли силікатної. Там у вас ці монолітні будинки. Коротше, мікрорайон просто якось будується в різні часи різними технологіями. І все дуже. А, і там ще панельні будинки за цим кварталом, 12-поверхові. Так, такі стандартним проєктом. Ну, тут вони не дуже стандартні, і тут досить ефективно вони використовують свої площі, підвали. Ось навіть звідси видно вже зал-підвал. Теж пускають всіх на екскурсії. Великий двір, теж зелений, от, частково огороджений, щоб не запарковували. Ось тут видно, теж робили ось буквально місяць тому роботи. Все. І оце так і залишили. Я не знаю, просто чому його не повертають в звичний. Ну, тому що цим займається вже інша якась підрядна організація, да, яка латає, і у них там своя, мабуть, черговість. Ну, я кожен раз, коли на це дивлюсь, думаю про те, що наскільки вигідніше все-таки класти плитку, яку можна просто розібрати і зібрати. Тут облаштували якийсь приватний паркінг. Так, він платний. Прямо біля дитячого садочку. І біля технікума є платний паркінг, там мийки, гаражні кооперативи, тут навколо. Дитячий майданчик доволі великий, і навіть є ось такі от мотоскові. Це ти таке так, подібне хотів? Так, я розказував якраз про цю площадку. Да. Ну, теж намагаюся доглядати за прибудинковою. Ось видно, що недавно відновили також частину дороги. Ну, як правило, можуть ці розриті доріжки лежати там і 3 місяці, і півроку. Поки їх відновлять. А через те, що в нас на Клавдіївській теж бувають аварії у водоканалу, то в нас просто перестає їздити автобус. Тобто на Easy Way в нього один маршрут, а реально в нього інший. І таке може бути по кілька разів на рік. Так, от, власне, підвал, з якого зробили спортивний зал тренажерний. Користуються популярністю, особливо взимку. Я думаю, що вони почали ремонт до повномасштабного вторгнення і десь півроку тому його тільки відкрили. Оскільки в нас дефіцит таких закладів на районі, тому багато людей сюди ходить. Дефіцит, що це значить? Їх взагалі немає, крім цього, чи є ще якісь? Є ще, але до нього 2 кілометри, якщо пішки. Ну, якщо ти заряджений займатися спортом, я думаю, 2 кілометри пройтись. Це не проблемка. А ось це вже такий квартал новобудов. Колись, давно, я навіть не пам'ятаю вже в якому році, я робив огляд на цей ЖК Грюнвальд. Він тоді був проблемний. Підозрюю, що і зараз він залишається проблемним. Що ти знаєш про нього? В них досі недобудовані там паркінги, вони виглядають дуже стрьомно зараз. Вони мали бути багатоповерхові паркінги між секціями Грюнвальду. Якісь будинки там добудовуються. Частина, наскільки я знаю, там моноліт, частина панельні. Якось був сильний вітер, і прям частину фасаду одного з будинків вона полетіла донизу. Да. Тобто там не дуже,
так розумію, за технологіями були закріплені ці панелі утеплюючі. Тут зупинка кінцева, так, якоїсь маршрутки. Так, оце ж якраз ця монопольна маршрутка, 200-ка. Яка возить до метро чисто, так? Вона їде до озера, найпершого озера на Житомирській трасі. Така зона відпочинку, столик, стільці приносите з собою. Ну, тобто це місце, куди ось можна прийти, але, мабуть, більшість ходить аж туди, в ту частину лісу, правда? Ми виходимо за гаражі, ага. Ну, на 200 метрів далі просто, ага. Там багато людей збирається. Ну, головне, щоб не лишали за собою слідів перебування. До озера в Коцюбинському тут пішки десь хвилин 40 йти, в принципі, як і до озера біля ЖК Озерний, теж озера. Ну, тут у вас є і власні озера ось на дорогах. Так, да, вистачає. Бачу, що багато комерції в будинку Грюнвальд. Щось із цього ви відвідуєте? Чи тут нема такого нічого цікавого, тут, ексклюзивного? Ні, тут дуже багато, здається, в оренду. Це ж не один ЖК. Тут і Галя Балована, там і піци, магазини. Міст Експрес має скрізь точки видачі, то майже в усіх закладах вже були. Тут, до речі, за забором знаходиться база Magic 5. Можливо, ти чув, така є команда блогерів українських. У них понад 10 мільйонів підписників, і якраз їхня база тут знаходиться. Чисто випадково я на якомусь відео побачив знайомі будинки. Ну, це щось дуже поруч біля нас. А в них якраз, да, двір виходить на Грюнвальд. Так, ось ще збудовані будинки Грюнвальда. Це вже наступна черга. Більш високі, не такі пафосні, як перший будинок, в якому використовувалися якісь такі панелі з прикрасами. Ну, двір по периметру запаркований, як і всі двори, які ми бачили до цього, і великий дитячий майданчик за парканчиком. Пам'ятаю, в принципі, все так, як і було, хіба що, може, комерція трохи змінилася. І бур'яни виросли. От тут, я так розумію, це мало бути якраз паркінг якийсь. Ну, це якісь, по-моєму, старі конструкції, що тут було раніше, якась промзона чи щось таке. В такому стані воно і залишається. Ну, то я і кажу, що тут комплекс теж такий проблемний, щось тут забудовник не добудував, що обіцяв. Тому тут зараз питання в тому, щоб добудувати будинки, а не паркінг. Ну, так, ніби з будинками в основному вони впоралися. Навіть той останній маленький, який малун, відмічений, як у 21-му році здано. Да, а ну зараз подивимося. Це вже реабілітаційний центр, це територія. За ним видно Наумова будинки, то вже інший мікрорайон. Інший мікрорайон, так. Так, ну тут все ще двір закритий за будівельним парканом. І доріг нема взагалі. Так, подивіться, які тут кратери. Хтось же ж, мабуть, якось сюди приїжджає, а може і ні. Ну то я б так не сильно сказав, що забудовник вже добудував все. Ну, я не знаю, що мало бути на цьому місці. Ну, мабуть, не будинок. Щось вони теж тут планували. Ну, так, двір, може, паркінг. Будинки вони з горем пополам якось достроїли. Так. Тут є доставки, суші поінт, суші мастер, оці мережеві доставки. Ну, звісно, одна з переваг цього комплекса – це ось близькість до лісу. Фактично, у тих, у кого вікна виходять на ліс, це взагалі казка. Бачите, як тут красиво, пташечки співають, приємно пахне, тихо, коли не їде потяг по залізниці. Якщо не помиляюсь, оце якраз маленька секція, це тут 8 поверхів чи 9, вона остання добудовувалась. Ну, ніби навіть її завершили вже. А, ну, все одно, ще ніхто не живе в ній, я так бачу. І біля неї все ще будівельний парканчик. Це не та ситуація, коли будують весь мікрорайон, а потім заселяють людей. Так. Тобто тут спочатку заселяють, а потім все починають будувати. Це вулиця Підлісна, тому що знаходиться під лісом. А я, до речі, про її існування знав з того моменту, як хтось їхав до мене, але переплутав, вбив адресу Підлісна
Київ, а не підлісне Зазим'я, бо в мене вулиця в Зазим'ї така ж. Це зовсім не поруч. Так, і якби приїхали сюди, просто в протилежний бік. Так, вам щось треба, я не поняв. Всі друзі, у нас їх багато по району. Ніяк вони вам не кусають? Ні, деякі навіть помічені збірками на вухах, сережками. Ну, цей хлопець без. Вільний. Кому треба, забирайте. Нічийний Вовчик. Ну, тим не менш, цим лісом теж користуються мешканці, да, прогулятися. Да, більше ходять собак. Якраз лісом, ніж по дорозі. Бігають, хто бігає, хто з собаками, з колясками. Теж там гуляємо часто, коли нам треба вийти, наприклад, до цієї ж почти прогулятися. Ну, фактично, по лісу і на світлофорі це вже інший мікрорайон, де є вся цивілізація, чого не вистачає. Але завдяки тому, що біля ЖК є і бокс, там інші магазини, АТБ відкритий в 2016-17 році, якщо не помиляюсь. Не найкращий, але достатні, щоб якісь там продукти, яких не вистачає докупити. А якийсь такий великий супермаркет найближчий? Великий супермаркет – це за сільпо десь метрів 200. ТЦ «Регіна», там є «Спортлайф», «Фора» нова велика, «Резетка», «Приватбанк». Ну, тобто такі найпопулярніші компанії там представлені. Це от в тому мікрорайоні, так? Да, ось буквально десь метрів 800 звідси, де от машини їздять. А, це місце для ярмарок, так? Так, да. А два рази на тиждень? Зазвичай в інших районах вони проходять раз на тиждень, і то не кожного тижня, а тут така більш стабільна. Більш стабільна, так. У них тут площа, я так розумію, що є попит на товари, тому а ви не приїжджають. Теж приходите? Так, буває, приходимо. Бо в магазинах не завжди є те, що продається. Ті ж самі фрукти. Ну, ніби вони всі перевіряються там штампом на дозволи торгувати там м'ясні продукти. Так, а зліва – це велика територія, там Новобілицький психоневрологічний інтернат для чоловіків. Так, писано воно так. Є, да. Якось затишне місце. Не ходять вони, ну, я просто, я не знаю, як то. Взагалі щось якось відчутно його тут знаходження. Вони часто гуляють і підходять от біля заборів, прогулюються, але взагалом нічого. Була кумедна історія, якийсь грузчик привіз щось на територію, його не випускали, бо він ну, всім доводив, що він просто грузчик, а не пацієнт цієї клініки. Так, ну от перехрестя з таким вже більш бурхливим Києвом живим, бо поки що ми по вашим цим мікрорайончикам ходимо, так все тихо, спокійно, майже нікого і нічого, а тут уже двіжуха. Автомобільний рух і люди ходять. Зона відпочинку Білечі. Так, оце ж ми її проходили фактично, але вона в такому стані, що більше нагадує ліс, ніж зону відпочинку чи сквер. Будинки тут, як і на Біличах, теж такі панельні, 16-12 поверхівки. Я вже тоді казав, що мені дуже схоже на Троєщину, і тут оця частина, вона теж нагадує Троєщину. Я так розумію, що сам масив цей академмістечко названий через велику кількість інститутів тут. Ну, це масив академмістечко, це там. З цього боку це Біличі, а ну, це ще Новобілич, це Новобілич, Біличі там. За станцією метро вже. Академмістечко – це в той бік. Тут такі ще звичайні будинки можна побачити. Є ще у когось, можливо, тут якесь господарство, городики, не знаю, там кури. Кози. І ми кози? Тут приїхали, ми будемо приходити біля двору бабусі, в якої було десь 30 кіз. Ми виходили просто там на загальні збори і біжить 30 кіз до лісу там пастися. Ну, зараз вона ніби їх вже немає, бо вона вже в віці. Такому солідному. Ось, власне, автобус 97-й який. Так, це короткий, а є ще без К, він заїжджає на наш масив. Ці вулиці всі затишні. На велосипеді і самокаті взагалі чудово можна проїжджати. Якщо дорога хороша, треба стелити поліцейських лежачих, а якщо погана, то можна і без поліцейських обійтися. Ну, я так розумію, за цим принципом ці дороги ніхто ніколи не ремонтує. От, там. Є от навіть якісь дерев'яний такий дуплекс, ніби з одного боку одні власники, з іншого боку інші.
Ось видно вже цей будинок, який утеплений, пофарбований. Вони приймали участь в програмі 70 на 30. Навіть намагаються, ну, в мене там колега живе в цьому будинку, встановити ці лічильники на батареї, там робити облік споживання. Ну, це складніше з вертикальною системою розводки опалення робити. Толкова голова правління, і ми навіть не підгледіли, як вони зроблені сортування сміття. І теж робили в нас там скло, пластик окремо поставили. І озеленення вони теж слідкують. Ну от один будинок з ОСББ і оці два без. Тут нічого такі цікавого, ще по сусідству хати. Похилилися хатки такі, так. Котиків теж багато тут я бачу. Домашні бігають. Ще один по дереву. Наша АТБ – це як великий кіоск, мабуть, один з найгірших АТБ, який я бачив у своєму житті, але краще, ніж нічого. Так, а навпроти якраз викуплений. От вони генератор встановили також у 22-му, цей весь перший поверх. І отут дуже класно, як пам'ятник стоїть 2104 на п'єдесталі під будинком. І це мешканець, в нього такий балкон винесений також, і в нього так от все гарно. Мешканець взагалі, якби не париться, добудував балкон, машину поставив і все. Там у когось в добудові прям двері, щоб можна було заходити з вулиці. Мафи. До речі, вони тут вже тут давно. Але да, взагалі бачу, що тут небагато мафів в цьому районі. Це фактично єдині, які я побачив. Ще раніше було, ніж це АТБ, цей точно залишався. Тут була стара дитяча площадка, її також видно на старих фото. І коли вже клали бруківку по цьому парку, тут були просто витоптані доріжки, і вже по цим доріжкам робили сплитки. Це місто це зробило, чи це самі ось мешканці будинку? Оце якраз місто. Оце якраз Вікторія Муха, це дитячий садочок і цей парк. Ну от тут, так, в принципі, може виглядати наше місто, наші старі мікрорайони, якщо модернізувати будинки, це може і не найкращий варіант, але все ж таки непоганий. Облаштувати оцей от прибудинковий простір, засадити деревами, всякі класні майданчики поставити, знову ж таки, це не найкраще, що можна зробити, але в цілому виглядає доволі непогано. Ось подивіться, тут якийсь є такий. Інсталяція. Інсталяція, та. Українське село. Ну, ось в них ще недороблений паркінг, тут він в такому жахливому стані, як і був, мабуть, всі роки. Але дуже багато вони вже зробили по своєму будинку, прибудинковій території. От сказати, що ці будинки прям значно гірше виглядають, ніж ці, ну так, тут ось утеплили оці от смужки, там, де вікна. Більше не змогли, тому що всюди ці балкони. От якби тут склили балкони, але або пересклили їх всі однаково. О, ну це було прибрати гарно, але кондиціонери, та тоді був би цей будинок, ну, прям виглядав би одразу по-іншому. Я думаю, що в них мета була саме зекономити на опаленні будинку більше, ніж естетичні складові. Ну, то ясно. Але про естетику у нас взагалі мало хто думає, на жаль. Так, а тут ще є бювет діючий. Так, теж він одночасно майже. Він буквально на рік раніше був зроблений, ніж цей сквер. Єдине, що коли не було електрики, то і бювет у нас не працював, бо він, він на моторах, я так розумію, що працює. Як вам? Що тут, робити? Вода нормальна? Перший там рік-два я брав воду. Зараз у нас дуже багато точок відфільтрованої води. Там можна поїхати в пущу водицю набрати води відносно недалеко. От, тому багато людей бере. Пити її можна, нічого не буде, але по складу вона така недосконала. Від неї накип може залишатися, тому ми купуємо воду вже фільтровану, або деякі люди ставлять собі фільтри в квартирах. Бачите, поставили пандуси такі більш пригодні для використання. Знову ж таки, теж не ідеальний ухил, не відповідає стандартам, але вже більш доступніші під'їзди. Немає. Ну, там взагалі там немає. Та. Навіть восени тут ремонтували, якщо не помиляюся, дах. І фасад робили недавно, ось рік-півтора тому.
якраз вже почалися навіть похолодання і його дороблювали. Ну, ця школа була вже добудована і працювала? Да. Чи це теж якась не добудова, як садочок? Ні, вона давно працює, я думаю, що... Просто її модернізували. Так, да, ну, доглядають, бо, ти ж кажу, школи нестандартних цих проєктів архітектурних, як от біля Маргарити чи на Оболоні, 298, то там фасад такий дуже складний. Тут просто утеплили, пофарбували і все. Тут є ще будівля старої школи, досить вона надійно виглядає, вона цегляна. Таке враження, що їй там поставити вікна і вже можна робити ремонт всередині. Але вона не експлуатується вже досить давно. Це чи була стара школа, але можна там на якісь гуртки, ну, будівлю, там, на якийсь центр розвитку дитячого зробити. Але вона просто стоїть, от скільки я тут був от в такому стані. А це хіба не частина цієї школи? А, це окрема будівля, так? Окрема будівля. Ну, я думаю, що це була стара школа якраз. Але стіни так досить міцно виглядають. Ну, і вона така не маленька. Одне вікно розбите, друге, третє, і вже тоді вже вона стоїть без вікон. В цій школі навіть басейн є, що дуже велика рідкість. І взагалі басейни на цьому масиві. Хто любить плавати, це буде складність. Тому що один є на Вернацького, ще такий радянського типу, стандартний басейн, там як воднік там, чи якісь інші. Так, це будівля ще ліцея, там поряд то був, що то було? Будівельний технікум. Технікум? Коледж чи що там? Це вже ліцей, теж, до речі, цікава така архітектура. І ось ще й такі новобудови тут є у вигляді таунхаусів на приватній ділянці. Ну, от у людей свої є гаражики, трьохповерхові таунхауси. Виглядає непогано, мені подобається. Як для міста, мені здається, це чудовий формат. Ну так, це дійсно схоже на школу, яка була ще збудована тут. Ну, коли це був чисто приватний сектор в основному, і її вистачало для мешканців, але потім збудували нову. Тут, до речі, вже більше транспорту їздить, є маршрутка і на Виноградар. 408 їде на Борщагівку, я на неї їжджу на роботу, буває. Вона до швидкісного трамваю доїжджає. І на Ірпінь сюди ж їздять вже маршрутки по Наумова. І це, ти кажеш, мала бути клініка? Ніби так. Десь чув, читав, а зараз це просто приміщення, яке виставлено на продаж. Mm-hmm. Ну так, видно, що це все-таки не... Ну, видно, що будували будинок. Для себе. Ну, для себе, так, да, і це не під квартири, тобто це щось має бути, якийсь офіс, якась компанія може собі придбати. В цілому непогана та архітектура. Було б класно, якби. Ну, такі от села, якщо їх вже і перебудовують, то перебудовували в такі невеликі будинки, клубні, таунхауси, якісь такі от офіси. Похоже, роблять, мені здається, в Пущі-Водиці дуже багато викупають там і під офісні приміщення роблять будинки. Це цікавий формат. Але хто може собі дозволити побудувати будинок там для родини, для двох родин, то вони так і роблять. Тобто, ну, ми проходили такий схожий будинок, вже сучасніший, новий. Сьогодні ми з вами погуляли ось по цій частині Новобіличей. Це 20-й мікрорайон, взагалі він ось таку площу займає, тож ми глянули лише половину, але ту половину, де зосереджені багатоквартирні будинки. Ось всі вони різних кольорів. Є найстаріші 59-ті, 60-ті роки, є 70-ті роки, є 90-ті і є ось такі новобудови 2000-х. Що ж до цін, то давайте дивитися. Ще ось сусідній будинок, перші будинки ЖК «Сосновий Бір». Тут ціни починаються з $916 за метр, це без ремонту, більш-менш адекватна ціна. Ну і далі вище, ось до $1345 за метр з ремонтом і з меблями. Ремонт, звичайно, дуже специфічний. В сусідньому будинку $725 за метр, $1000 за метр. Це будинок панельний, той, що стоїть поряд і до нього прибудований будинок Войцеховського. Переходимо в інший мікрорайон. Цегляний будинок ось такий, 93-го року. Тут у нас $1080, $1165. Далі будинок із силікатної цегли з показовим ОСББ, 2002 рік. $1000 за метр і $1070 за метр.
панельні будинки з класним двором всередині, $1200. І ось будинок з ОСББ, модернізований, утеплений, $1300 за метр. Ну і нарешті будинки ЖК «Грюнвальд». $1200 за метр, 1175, 1200, 1300, 400 і 1500 навіть. Ну і тут у нас 1250. Коротше кажучи, в цьому районі ціни в середньому, як і по всьому іншому Києву. 1000-1200 доларів за метр, ось така середня вартість. Якщо хороший ремонт, то 1400-1500 доларів за метр. По дитячим садочкам тут статистики немає. Вказаний якийсь садочок, я не знаю, чи він існує, але ще не зазначений новий, який тільки-но почав працювати пару тижнів тому. І він доволі великий, тож, думаю, там місця будуть. Доїхати від Новобіличей до центру міста в ранкову годину пік доволі важко. Якщо їхати автомобілем, то тоді займе це приблизно 40 хвилин, 1 годину 20 хвилин. Ось такий маршрут довгий по заторам. Це 17 кілометрів. А от якщо користуватись громадським транспортом, то все значно простіше. Маршрутка до станції метро «Академмістечко» і далі на метро. Всього 50 хвилин і без заторів. Плюси-мінуси, да. Які у тебе тут плюси і мінуси ти бачиш? Ну, з плюсів те, що це не завантажені райони, не так багато тут запаркованих машин, взагалі більше свіжого повітря, ніж в джунглях кам'яних, які в нас бувають райони в місті. Тут дуже багато приватного сектору, по якому можна переміщатися, в принципі, що на велосипеді, що на самокаті, що на автомобілі з однаковою швидкістю, бо швидше ти не поїдеш через їх погану якість. Ну, це один, мабуть, з мінусів. Їх не сильно ремонтують, ці дороги, і знайти, хто відповідати має за ці ямки, стоки водяні, все інше, між будинками, то це досить складно. Серед плюсів це, звичайно, природа, ліс, озера в доступності, але немає таких інклюзивних просторів, де дуже легко було б там людям. Ну, ми, до речі, у себе ми зробили три пандуси біля, три з'їзди, точніше, з бровок, але не у всіх місцях є ці з'їзди з бровок, де ти можеш там на колясці, з коляскою, з самокатом легко, не спішуючись, проїхати. Це єдиний сквер, там, де можна погуляти, там і по приватному сектору. Ну, ще, звичайно, мешканці, які тут мешкали до нас, іноді виникають конфлікти. Ми там зрізали дерева, нас ругали, що їх не можна зрізати. Насправді ми зрізали 3, нам сказали зрізати 5 дерев. То ми частину обробили там від комах, а частину зрізали, там пеньки ще в нас були на клумбі величезні такі. От, то там місцеві мешканці там захищають той каштан, щоб його, не дай Боже, не тронули. Ну, ми дивимося дійсно. Якщо воно на людям на голову не падає, то ми не трогаємо. А якщо сильний вітер і таких часто випадків в Києві бувають, що потім ці дерева летять на автомобілі, на людей, то такі дерева доводиться прибирати. Ну, і от є категорія людей, які люблять там погуляти, випити. Для них ці заклади відкривають, мабуть. От, хоча хотілося б якісь цивільніші. Там у нас, до речі, от перед тим, як там ми починали відео, там наливайка зараз, а до цього там була школа танців. Але школа танців, я так розумію, що стала нерентабельною. Угу. От. Ну, а от, ну, так. Ресторани якісь тут, тільки кав'ярні. Кав'ярні максимум, маленькі кафешки, оце, до речі, велика проблема. Тут пару хороших ресторанів є. Один грузинський, це на озері, там Ріоні він називається, і світ. Не світ кафе, здається, це біля Академмістечка. У нього прям там круті відгуки, затишний заклад такий. Це на Осінній вулиці, на Академмістечку, все. Тобто тут нормальних закладів таких досить велика рідкість. А з точки зору безпеки цей район, може, чув якісь історії? Ну, взагалі, як ти себе тут
ваша сім'я відчуває? По ідеї, я думав, що буде гірше з точки зору безпеки. Ну, як наркомани їх назвати, вони не всі дуже агресивні. Тобто найбільша поки що від них шкода – це розмальовані будинки від закладок. Чого їх там не сильно ловлять, щемлять, я не знаю, але от у нас така проблема з пофарбованими фасадами є. Ну, поки що це найбільша шкода, яку я бачив. Там якісь там маленькі стички. Одного разу от у нас камери висять навколо будинку, там весь двір теж знімає камера, було навіть видно, людина приїхала на вкраденій машині, залетів на газон, вкрав другу машину, поїхав десь кататися, поки там не закінчився бензин. В результаті цю машину знайшов сам власник там з друзями. От, поліція в себе відмітила, що вони там розкрили справу, і виписали цьому чуваку якийсь там штраф. Ну, я не знаю, там ніякої компенсації власнику не було. Тобто і мотивації поліцейських шукати цього викрадача теж ніякої немає. Ну, воно якось. Ну, це, мабуть, одиничний такий випадок був. Тому ми просто не гуляємо там вночі по вулицях, а зараз це і заборонено. Але дуже часто, особливо до повномасштабного вторгнення, я міг в 11 там, чи пов 12 вийти з метро і пройтися пішки, прогулятися додому. Ніяких інцидентів не було жодного разу. От в цьому плані відносно безпечно. Відносно безпечно, я думаю. Отже, які в мене враження від Новобілищів? Тихо, зелено, спокійно. Це, звичайно, класно. Метро недалеко, можна навіть пішки дійти, як от я зараз іду. А можна і під'їхати теж дуже швидко можна, без всяких заторів. Це однозначно переваги цього місця. Є сучасний дитячий садочок, є класна модернізована школа, ну, у всякому разі, візуально класна, не знаю, яким там навчання. Тому, ну, от не вистачає нормальних якихось супермаркетів, от саме в цьому мікрорайоні. Один АТБ, там якісь маленькі оці, там, бокс, коло, ну, це не зовсім те, чого хочеться. Але трошки прогулятись далі чи під'їхати, то, як каже Андрій, є багато і поліклініка, і великі супермаркети, там сільпо. Тому дійсно жити можна. Ну, ще електричка поряд, в принципі, можна нею користуватися як транспортом, якщо ближче до неї живеш, і під'їжджати до вокзалу, наприклад, чи до інших якихось київських станцій. Але не знаю, чи це того вартує, бо електрички ходять не так часто, як метро, а до метро може дістатися плюс-мінус за той самий час. Тому, хто любить спокійне життя, то цей район вам може сподобатися. Пишіть свої враження, як вам. Якщо ви тут живете, можете доповнити якісь історії про проживання на Новобіличах. Ну, а в мене все. Тому, якщо додивились це відео, підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою на канал. Залишайте коментарі. Хочеться, щоб канал набрав 100 тисяч і залишилось не так багато, тому підписуйтесь і діліться цим відео зі своїми друзями. У кого є можливість, можете підтримати мене на Патреоні, на BuyMeACoffee. Посилання є в описі. Ну і побачимося в наступних відео. Бувайте!